Bonjour, je m'appelle Yuri et j'habite à Paris. Добрий день, мене звати Юрій, і я живу в Парижі. Je parle en ukrainien. Я розмовляю українською. Я мешкаю біля Парижа і я займаюся з фотографією. Я не вивчив українську мову, я був вимушений її говорити. Я виріс у такому українському середовищі, де мої батьки говорили українською мовою, виключно українською мовою. Коли я прийшов до школи, до садочку, я не знав французьку. Я виріс у цьому українському середовищі. Тут я вже навчився вже краще говорити французькою, я мав французькі друзі, я маю українські друзі. Я почав краще говорити українською мовою, коли я почав приїхати в Україну. Але в той час я можу сказати, що я такий, то була бідна українська мова, і вживали багато французьких слів. Наприклад, автовідповідач, то репондер. Тобто ми вживали французьке слово, такий суржик з українським акцентом. Коли я говорю з батьком, я мусив переключатися на таку мову, що він зрозумів. Кайф, слово кайф, я йому не говорю. Я це чув більше в американській мові. В Канаді я чув в Едмонтону. Я пішов до штору з каром купити нельзі, щоб прибити до валю з гамером. Ми ніколи не чули про, ну ще то був Радянський Союз у той час, коли я був малий. І я ніколи не чув на телебаченні або в газетах, що говорили про цю Україну або українську мову. Я ще не був такий старший, але я навіть подумав, що це мої батьки видумали цю українську мову. Тепер, ну я би сказав, ну звісно, моя рідна мова – це є французька мова. Але мені дуже приємно говорити українською мовою. Коли я буваю довший час в Україні, мені дійсно це бракує. І коли я спілкуюся з діаспорою, тобто нові іммігранти, що вже переключились на французьку мову, я хочу з ними говорити українською. Мені не тільки, що я хочу мати правку, щоб не губити цю мову, але я отримаю кайф говорити українською. Раз я був у Харкові, там фотографував. Харків, весь місто говорить російською. І замовив таксі, щоб заїхати там, де я мав переспати. Ми десь їхали 15 хвилин. І я мав вийти, а той таксіст каже: будь ласка, лишайтеся в машині. Може, 15 років не говорив українською мовою. І мені так приємно. Другий момент. Фотографую шахтарі в 2004 році. В Донецьк, біля Донецьку, в Вугледарі. І я мав бути з ними десь 10 днів. Вони кажуть, ну ми будемо тобі говорити російською, а нам говорили українською, бо ми не володіємо українською. Я кажу, ну але вибачте, то може деякі слова я не зрозумію, то я вам буду питати. Коли я їм почав ставити питання про не тільки одне слово, а три слова в одному реченні, вони усвідомили, що українська мова і російська мова є зовсім не та сама. І я би сказав, що через тиждень майже всі шахтарі, з ким я спілкувався так кожного дня, вони переключилися на українську мову. І вони ніколи не говорили українською до того. Для мене мова – то є частина, то є перша основна річ в культурі якоїсь країни. То те, що вас відрізняє від іншої країни. Може, трошки більше людей говорять українською мовою від війни. Вони усвідомили, що тут треба... Може, вони не пішли на фронт, але, може, то їхня... Типу, вони зроблять війну свою, не на фронті, але через мову. Щодо російської мови в Україні, я тут трошки змінив мою точку зору від того часу, що війна почала. Бо я зустрінувся з дуже багатьма молодими, що володіють виключно російською мовою, але вони дуже сильні патріоти. Ті, що кажуть, що вони не можуть, що то важко їм, я думаю, що то вони не попробували. Я думаю, що мені набагато складніше говорити українською мовою, ніж їм. У діаспорі, щоб то було у Франції, я досить добре знаю Канаду, то російська мова, то вона вважається як мова ворогів. Деякі їм соромно, що вони не знають досконально українську мову. Українською, будь ласка.